Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас нова поставочка. Зроблю коротенький огляд. То ДТЗ-шка, бачите, в чорному кольорі тепер кабінник 5404К. Чесно скажу, то один з найвдаліших тракторів взагалі за останні 3-4 роки. От просто навіть, якщо навіть не слухати мене, припустити, що я тут розказую, да? І зайти в Ютуб, погуглити відгуки, скільки людей їх купляло, скільки людей їх навіть в нас купило, вот, то ви зрозумієте, що я кажу правду. То реально дуже крутий трактор. По-перше, вони дають 3 роки гарантії на нього. По-друге, в нього дуже крута ходова. Подивіться, який редуктор йде. Потужний. Передній мост, який йде потужний. Зараз підемо ще назад. Подивіться, як для китайця, як все файно зроблено. Тут захист стоїть. Гідровиходи швидкосйомні. Тут захист стоїть. Сцепка. Бачите, яка йде сталь? То китайський трактор. Розумієте? То не МТЗ, там радянський, ще щось. Подивіться, яка йде тут всюди сталь товста. От. Який мост потужний. То не зроблено також, щоб, знаєте, на рік і потім купляєш новий. То зроблено, друзі, на роки. От. І він, що мені ще подобається? Внутрі в ньому. Все, в принципі, як в ДТЗ HPX. Вони, в принципі, база схожа. Бо є 24-ка ДТЗ HPX, 5244, є 5404К, зараз 53 додався, але там взагалі не ясно, скільки там коників. Коротше. 24-ка, 40-ка, без кабіни є. Жалко, що нема 24-ки з кабіною. То теж було б супер. От. Ну, на жаль, нема. От. Но тут, що реверс, що коробка перемикання передач, сидіння, рівна підлога, гарний огляд. Плюс він компактний йде. В нього дуже маленький йде радіус розвороту. Він йде дуже маневрений. Ну і я знаю, що може... Є такі люди, які не бачили, тому давайте швиденько пройдемось по характеристиках. В першу чергу двигун має 4 циліндри, 490. Косяк в чому? Що бензобак так розташований, що щоб добратися до мотора, треба знімати бак. То не супер складно. Тут 4 болти зняли, витащили, все. Но тим не менш, незручно. 4-циліндровий, як я казав вже, двоконтурне охолодження має. Має на генератор, має під ремень, має 2 насоси інша, окремо на руль, окремо на гідравліку. От, в штаті, звісно, акумулятор, масла, все заливається, все ми робимо. Трактор до вас приїжджає в такому стані, що ви можете вже їм сідати, користуватись, їхати, зразу перевірити і так далі. Тут є такий бардачок для інструмент, чи для якоїсь ще хавери. От, звісно, повний привід, потужні мости, крила адекватно зроблені. Не відламається відразу. 7,5 на 16 переднє, до речі, таке колесо увірене. І 11,2 на 28 у диску. Заднє колесо теж, бачите, трактор має високі колеса. Добрий кліренс, гарний. 10 см тут буде під 32-35. І ззаді десь 40, якщо зняти нижній, от той навісної сцепку зняти. От, кабіна. Коробка передач реверсна, 9x9, от сама передача, сама коробка, от тут вмикається реверс вмикається як в HPX, дуже м'ягенько, дуже файно, дуже гарно. Знову ж таки, я як вже казав, що він компактний, в нього добрий виворіт руля, він невеличкий сам, і він досить такий маневрений є. Бо, наприклад, от знімав тільки що скаута, на ньому розвернутися, то це діло, треба туди-сюди рипатись. На тому він майже на місці може собі розвернутися, бо то ще не весь виворіт, ще трошки можна, бачите, ще трошечки можна розвернути того руля. От. Тобто, чесно, багато дуже людей в нас їх беруть, в нас майже більшість переважно купляє, да, ДТЗ-шки. Якщо обирають вже великі трактори, ДТЗ-шки, Донфенги. От, скоро вийде відео, я вам ще пару цікавих моделей покажу. Ну, поки що, оця сороківка, вона справді така народна, стала добра, в нас є відгуки про неї на каналі, про цю сороківку. Так що, друзі, зверніть увагу, ціну вам зробимо добру, доставочка безкоштовна. Так що підписуйтесь на канал. Такий от огляд, невеличкий огляд, коротенький, швиденький, ДТЗ 5404К.
бо знаєте, вже багато і про нього знімали, але я вирішив нагадати, запропонувати, бо маємо в синьому кольорі, маємо в чорному кольорі, то новенький, свіжий цей рік виробництва. Так що звертайтеся, як завжди, любимо вас, слава Україні, слава героям, тримаємось.